Мрії здійснюються. У цьому вкотре переконалися клієнти національної мережі автозаправних комплексів UPG. Компанія привітала переможців національної акції, яку проводила до свого 20-річчя. Суперприз авто Volkswagen T-Roc, а також 20 модемів Starlink та ще 10 тисяч миттєвих подарунків знайшли своїх щасливих власників. Протягом 3 місяців водії заправлялися у мережі від 25 літрів та збирали слова літер, які випадали в чеках. Міцні слави ЗСУ, щоб виграти Starlink, та авто, щоб сісти за кермо кросовера. І хоча прийнято вважати, що фортуна посміхається тим, хто у неї вірить, ми, українці, знаємо, однієї віри недостатньо, потрібно діяти. Шлях до перемоги лежить через наполегливість. Настільки я вражений, я задоволений тим, що це сталося зі мною. Моя сім'я дуже задоволена, і вона відразу не вірила в те, що я міг би виграти цей автомобіль. І я надалі буду заправлятися на АЗК UPG. Власником новенького сучасного авто від UPG став Роман Ярошик, постійний клієнт мережі з Ковеля. На АЗК мережі у своєму місті він заправив авто на понад 1000 літрів високоякісного пального. Саме Роману вдалося зібрати усі необхідні літери та втілити мрію в реальність. Основна мета національних акцій на АЗК UPG – це задовольнити якомога більшу кількість клієнтів і зробити більше людей щасливими, хоч трошечки. І я вважаю, з точки зору маркетингу, ми дуже добре з цим справляємося. Тому що зараз позитивні емоції надважливі, надважливі для кожного. І коли ми бачимо оцю радість в очах клієнта, оце задоволення від поїздки на наші АЗК, ми додаємо ще більше енергії в своїй роботі, в своїй щоденній діяльності, ростемо, розвиваємося і тримаємо економічний фронт країни. Мережа АЗК UPG. Дякую усім, хто вже понад 20 років поруч та разом з компанією. Впевнені, емоції, які клієнти отримали під час національної акції, запам'ятаються надовго. Компанія анонсує ще багато приємних сюрпризів та подарунків. Впевнені, що добрими думками та маленькими перемогами наближаємо велику перемогу, яка неодмінно буде за Україною.